Рівно 30 років тому українська збірна вперше вийшла на поле в національній формі жовто-синього кольору. З цього моменту цей день займає важливе місце в житті футболу та країни. Ну, футбол – це моє життя і покликання. З самого дитинства я прямо на цьому стадіоні тут ріс і тренувався, і перші ази футбольні, потім мене то все заразило, що постепенно з часом я став займатися фанатично і добився, що вже дійшов до професіонального рівня футболіста. Для когось футбол – це просто різновид спорту, а для когось – покликання та призначення в житті. Ну, футбол – це може бути і хобі, і професія, покликання. Ну, все в цьому є. Сьогоднішні футболісти заробляють хороші гроші на високому рівні. Хоч зараз український футбол не знаходиться на найвищих позиціях, є надія, що невдовзі це зміниться. Ну, на сьогоднішній день український футбол трошки здає позиції. Ми не беремо до уваги ковід і війну, трошки потеряли в рейтингах. Але віримо, що скоро закінчиться війна, перемога буде за нами. І Україна знову займе свої місця. Ведучі місця. Під час війни для дітей особливо важливо відволікатись від оточуючих проблем і займатися своїм хобі – це один з найкращих способів розвиватися, розповідає триразовий чемпіон української збірної у команді серед ветеранів. Якщо є можливість, то обов'язково будь-яке заняття на свіжому, заняття вправами фізичними, і футбол – це досить простий від спорту, де не треба Бог знає яку матеріальну базу. Ну, якщо вже це більш серйозному рівні, то мають бути хороші стадіони. Ну, в цілому футбол має бути спорт номер один, як у світі, так і в Україні, для дітей, для хобі, для дорослих. Всеукраїнський день футболу і досі залишається важливим в житті нашої країни. Побажання для Мукачева, мукачевців, у нас є такий прекрасний стадіон, громада Мукачева дістала, але цього замало. Замало, тому що і дітей мало тренується. Хотілося, щоб більше дітей тренувалося, щоб було більше стадіонів, і щоб наші діти виростали хороших футболістів і представляли наш край на рівні таких клубів, як «Шахтар», «Динамо», «Київ». І я знаю, що є із Закарпаття, де тренуються шахтьори, і в «Динамо» Київ. Я їм бажаю, щоб вони чим поскоріше попадали в основну команду.